Українці, цей день знову настав. Ми оголошуємо черговий мегазбір. Цього разу на потреби головного управління розвідки. Штурмові спецпідрозділи ГУР мають потребу у 5 комплексах розвідувальних БПЛА «ЕОС». Чому саме ці літаки? Тому що перевірені, надійні, ребостійкі і головне, у розвідників ГУР вже є успішний досвід застосування цього типу БПЛА. 5 комплексів – це 5 наземних станцій управління, 15 літаків і, як наслідок, багато знищеної ворожої техніки та живої сили. Розподіл обов'язків такий – ми донатимо та купуємо, ГУР виявляє та знищує. Прошу усіх небайдужих громадян та відповідальні бізнеси долучитися до нашого збору. Бюджет проекту – 120 мільйонів гривень. Маємо тиждень часу. Виявляємо та знищуємо. Працюємо, панове.